У Діснейленді червоним килимом пройшли зірки нової частини «Піратів Карибського моря», і це стало сюрпризом для відвідувачів парку розваг. Джонні Депп, Орландо Блум, Хав'єр Бардем та інші актори поспілкувалися з шанувальниками біля замку сплячої красуні. Вони фотографувалися, відповідали на питання та жартували. Продовження піратської саги мерці не розказують казок. Одна із найочікуваніших кінопрем'єр травня. Фільм вийде на українські екрани вже 25 травня, наступного дня після світової прем'єри.